працювати і проповідувати. Деякі священики мають і таке призначення. А наш сьогоднішній гість по-справді особливий. Його захоплення від проповідей вражає. А те, як він співає, проникає прямо до душі. Отець Олександр Клименко – переможець «Голос України» 2017 у сьогоднішньому випуску «Церковного закулісся». Стати плечем підтримки і любові для слабших. За таким напрямком крокує протоієрей Олександр Клименко. Талановитий співак, ерудит, богослов і місіонер з великої літери. Він йде туди, де його не повинні любити, і сприймає неформалів за своїх. Його спів через пісню стає справжнім одкровенням і малою проповіддю. Чи знала, діво, ти, що синочок твій ходитиме по морю? Чи знала, діво, ти, що спасе він всіх синів землі, доньок? Знала ти, що прийшовши в світ, оновить в ньому все, і дитя, що ти плекала, плекатиме тебе. Чи знала, діво, ти, що синочок твій поверне зір сліпому? Чи знала, діво, ти, що він бурю в штиль оберне одним словом? Знала ти, ангельські стежки прийшов він від кінця, що пестячи дитятко, цілуєш лик Творця. Чи знала, діво, ти, чи знала, діво, ти? Збережемо сім'ю, збережемо народ. Так називається багатоденний просвітницький благодійний марафон протоієрея Олександра Клименка містами України, організований спільно з Київським братством Святого Князя Володимира. Переможець «Голос України 7» звертається до глядачів із закликом побачити ті глобальні процеси, які відбуваються навколо нас, і зробити все можливе, щоб зупинити знищення української нації, віри і культури. А також проповідувати образ щасливої родини своїм власним життям. В Ужгороді священик зустрівся із координаторами сімейно-соціального проекту «Я хочу жити». Під час заходу у храмі на честь Почаївської ікони Божої Матері було домовлено про співпрацю та нові напрямки розвитку протиабортного проекту. Не дерзаю сам називатися місіонером, але поганий той місіонер, який не кричить, який типу ліниво, докинув ліву ногу направо і щось розповідає, типу бла-бла, все буде добре, не буде нічого добре. Якщо ми з вами не включимось, причому тут немає віку, я знаю жіночок по 65 років, які можуть дати фору будь-якому блогеру. Тому що вони активні, в мене там є одна дописувачка жіночка, та ніде не змовчить і ніде не пише «Амінь і спасі Господі», ненавиджу ці коментарі. Це гірше нема, чим написати «Амінь і спаси Господи». Ну це просто, це шваркнути ножкою в нашу сторону. Ну напишіть речення, у вас що, думок ніяких не виникало в цю хвилину? Ну напишіть якесь речення. Оці всі формальні речі Фейсбук навіть не бачить. Це те саме, що ви нічого не зробили, смайлік кинули, так? Напишіть щось, що ви думаєте, чим ви живете. Ви не любите аборти, то напишіть. У вас є історія, коли хтось зробив аборт, а потім життя собі не може знайти. Ми священики можемо про це писати, але не кожен день, просто ми сповідаємо людей і боїмося образити таємницю сповіді, так? Та щоразу приходять ті, хто робили 10 років тому назад аборт, і тоді для них це було проривання вагітності. Через 5 років це стало абортом, через 10 стало вбивством
для них. І тепер вони жити не можуть далі. Ми можемо про це писати? Можемо. А ви можете розказати? Я більше всього чудотворних історій дізнаюсь від мирян. Миряни приходять і кажуть, як вони відмовили там когось від аборту. Або навпаки зробили аборт, і як далі пішло життя, так? Треба про це писати, піднімати. І от тоді молитва наша, так, яка паралельно буде звучати весь цей час, так, вона буде чути, вона отримає відлуння від тих, до кого ми звертаємося. Отець Олександр, ваш візит до Мукачівської єпархії став справжньою радістю для наших людей, тому що, продивляючись вчорашній Фейсбук, після вашого виступу у Мукачеві, це просто немає меж фотографіям, всі люди радіють вашому приїзду, і ми би хотіли дізнатися, ось серед такої загальної апатії, пов'язаної з карантином, пов'язаної якоїсь такими обставинами не дуже життєрадісними, звідки ви черпаєте натхнення і сили, аби йти до людей і казати їм про те, що життя є сповна? Насправді, я дякую вам за цю інформацію, тому що завжди приємно знати. Я не передивляюсь всі ці дописи, якісь там примітки, часом не встигаю додати позначки там у всіх на їхніх сторінках. Це займає багато часу, я цим не займаю зараз, але приємно, що ви сказали, це викликало радість. Насправді, мені здається, в тому і є задача кожного священника приносити радість. Священник, який викликає у вас печальку, смуток, мені здається, не розуміє головної сутності його служіння. Пам'ятаєте, навіть найвідоміші лікарі говорили про те, що коли до тебе приходить пацієнт, ти повинен в першу чергу йому дати радість, заспокоїти його, не нагнітати його і так тяжкий стан. Так? Священник повинен пам'ятати слова Христа, та й взагалі в усьому Святому Писанні найчастіше ми чуємо слова Господні «не бійтесь». Тобто відсутність страху, то такого, страх лише як Божий. Страх перед тим, щоб образити люблячого батька, скажімо так. Все інше не варте наших страхів. І там, де я відчуваю, що є такий вакуум, і там витягнуто, навіть як там дементори висмоктали всю радість, так висловлюсь гаррі-поттерівським терміном, от, має прийти священник, має прийти той, хто має всередині себе якийсь досвід пережитої радості. І насправді, коли часом запитують, де беруться сили, так, де беруться здатність віддавати людям якусь радість, якісь позитивні емоції, це досвід одного разу пережитої радості. Ви ж знаєте самі по собі, ви прочитаєте книгу, і ви не начебто який нав'язливий фанатик починаєте приставати до друзів, значить, почитай її. Там, я нещодавно прочитав книгу «Адвокат диявола», пам'ятаєте, відома екранізація з Кіану Рівзом, з Аль Пачино. І я просто, мені сподобалась ця екранізація, і сама книга. Як фанатик прийшов кум до мене, зразу, слухай, ти читав? І я так запально йому про це розказав, він третій день дзвонить, дай книгу. Я не можу знайти, кудись її поклав в хаті. Тобто я запально це розказав. Чому? Бо саме в це зараз була занурена моя особистість. І от, якщо твоя особистість занурена в радість, занурена в Христа, в віру, то ти там будеш ділитися радісно. Якщо ні, то ніякі викладки, гомілетичні проповіді, прочитані ввечері перед цим, ніякі інші приклади тебе не надихнуть. Це має бути всередині, а звідки воно береться вже і як воно зберігається, я не знаю. Тобто це та історія, яку Господь поки що тримає, дає. У мене бувають моменти печальки, як кажуть молоді, печалька така, журбинка. От. Але поки що я не підвладний нападам відчаю точно. От, можливо, Господь якраз пробивається такими от проблисками радості саме мою душу, і є можливість поки ділитися цим з іншим. Отець Олександр, наразі в часі карантину ви вийшли більше до людей і ще наблизилися через соцмережі. Наприклад, перед святами та в недільні дні ви пропонуєте людям записати записочки онлайн, тобто в коментарях. І це дуже потужно діє. Люди пишуть, люди потім вам дякують неймовірно за молитви. Це один із методів якось людей наблизити до церкви чи подарувати їм щось. Слухайте, я вам такий вдячний, що задали це запитання, чому я хотів десь про це поговорити, все лінуюсь написати про цитопис окремо. Чому? Тому що насправді така специфічна історія, так? От перевести деякі речі в онлайн. Так? Я абсолютний противник, я в цьому плані консерватор повний, перевести там літургії, служби в онлайн. Я сам їх не дивлюсь в онлайні, правда. Хоча одного разу моя мама захворіла, в неї були проблеми великі з спиною, грижа була і спина, і вона потім розповідала мені, що вона великодню службу проплакала, тому що сама на службу не могла йти, але от вона так на столик зігнулася, і вона не могла ні сидіти, ні лежати.
Вона так продивилася цю службу, каже, я наче в храмі була, бо я була хвора. Так? Такі емоції пережила. Емоції. І от коли ми говорили з деякими медійними людьми, з архієреями, мій владика Антоній, він також свого часу, так знаєте, так скорботно, говорю, слухайте, ну якось так некомфортно, коли по вівтарю ходять з камерами, щось знімають. Так? І я потім встав і кажу, владико, ви знаєте, я вам розкажу цей досвід моєї мами. Я теж так внутрішньо наче скукожуюсь, коли бачу всі ці камери в храмі, вони трошки заважають наче молитися. Але кажу, якщо б навіть одна хвора людина десь там вдома, без можливості прийти в храм, проплаче, тому що вона наче в храмі побувала, так? То, можливо, варто нам трошки з вами перетерпіти оцих незручностей заради цієї однієї людини. Владика тоді підтримав ці слова і каже, так, я отак з руками теж до цього приходжу, хоча ти не означаєш, що мені стає комфортно. Не комфорт, так от. Всі речі треба залишати в реалі. Любов в реалі, стосунки в реалі, так, все це має бути в реальному часі, вимірі. Але коли почався лише карантин, я це насправді написав. Я часом забуваю, що я медійна людина, яка має багато підписників, репостів. Я парафіяльний священник в першу чергу. Так, і я написав одразу, наче для своїх. Думаю, писну мої парафіяни, в першу чергу, можливо, деякі знайомі. Ті, хто не можуть, бо я сам поставив обмеження по кількості людей. Там, давайте, 10 людей в храмі, така-то відстань, маски і так далі, рукавички якісь. Сам же ж це написав, думаю, мало людей будуть в храм, а що сказати тим, хто не можуть подати? Думаю, хай там діти їхні подадуть, в кого бабушок немає телефона, передадуть якісь записки. І воно якось почалось хвилею такою лавиною, там 100, 200, 300. Це з усієї України, рахуйте, вам писали. Я розумію, що пішло з усієї України. І потім я зрозумів, потім навіть по багатьом коментарям, коли вже хтось пише розгорнутий коментар, зазвичай вони пишуть так, дякую вам, бо я не можу дійти до храму. Дякую, тому що там захворіли. Дякую, тому що в нас зараз діють строгі обмеження, і батюшка поки обмежив нам вхід, а от не всі священники навіть на парафіях роблять таку умову. Да. І почається, що та жіночка десь там на Буковині навіть, чи на землі Кривоградській, вона не може подати своєму священнику. Так? І я вдячний іншим священникам, підхопили цю ініціативу і навіть просто копіюючи, навіть копіпастом мої оці тексти. Слова, там по половині часом, бо там вони дуже великі, такий розгорнутий текст, от, часом половину, часом третину, і от вони перекидають на свої сторіночки і вже їм пишуть, мені, можливо, трошки легше стає. З ним архімандрит, тобто це Аркадій з Жвернки. Каже, батько, довго думав, але все ж таки подивився, вас треба розгрузити. І от, значить, він трошки забрав, і я бачу деякі люди, які писали мені, а вони звідти, з того краю. Тобто вони сусіди його, не було кому взагалі написати. Та писали серед, там, вам. І вони писали мені, тепер вони пишуть йому. Я радий, чому? Мені складно, я часом приходжу о 5 ранку в храм, щоб за кожне ім'я вийняти частинку, тому що там вже тисячі імен. І за кожне ім'я треба, щоб хоча б крупинка з просфори впала. Це займає багато часу. Ви ставите на коментар лайк, це означає, що ви тоді... Я його прочитав. Так. Я так і здогадалася. Якщо лайка немає, то значить десь він загубився, там же його то 3 пункти, знаєте, найвідповідніші, найновіші і усі коментарі. Чомусь у мене, на відміну, можливо, тому що в мене достатньо публічна сторінка, мене тепер розділяє все це чомусь саме Фейсбук. І мені доводиться переглядати 3 види списків. Значить, я часом це дуже багато роботи, саме тому годин 4 це займає точно. Це на очі величезне навантаження. Навантаження, саме тому потім стараюсь не читати, слухати аудіокниги пару днів взагалі не читати, щоб очі повністю відпочили. Да, тому дуже важко. Ви служите у селі на Київщині. Як би це дивно не звучало, мабуть, більшість наших телеглядачів будуть думати, священнослужитель з Києва приїхав до нас. А в той же час ви не цураєтеся простих людей, простоти. Знаю, дуже полюбляєте природу, догляд за якимись такими справами домашніми. Чому це? Як ви це поєднуєте? Можливо, ви вважаєте, що чим більше простоти, тим більше користі для вас? Ну, дивіться, міг би сказати вам системно, як це гарно звучало би так. Я би виглядав набагато розумнішим. Значить, я собі обрав таку позицію, що людині треба бути ближчим до землі, тому що це формує в неї правильний християнський світогляд. І взагалі, коли ти залежний від режиму погоди, від врожаїв, ти більш не начебто здатний відчути себе залежним від Господа самого. Так? Ну, це теж правда, можливо, в чомусь. Але найбільша правда в тому, що я просто це люблю. Це треба полюбити, як і все в нашому житті. Знаєте, теж ми говорили про книгу перед тим, зараз говоримо про природу. Так, в мене великий сад зараз. Буквально за ці 2 роки ми з дружиною посадили там до 400 дерев і кущів. До 400, уявляєте собі, 400 точок для поливу. Це дуже-дуже багато. Але ми це любимо. Потрошку до цієї любові під'єднуються і наші близькі. Так? Дружина моя зараз вже теж звикла ходити в рукавичках, значить, цих садових по вулиці, щось там порпатись. І так далі. Це треба полюбити. Як службу, як молитву. Можна себе змушувати певний час, так? Але однак треба, не знаю, як звучить ця фраза правильно психологічно, але змусити себе полюбити. Так, як раніше люди сходилися в шлюбі. Так? Не завжди ж це ж було за бажанням обох. Але, як показувала практика, такі люди, які пробували полюбити один одного, вони один одного і любили.
От. А зараз наче сходяться часом по любові, а розходяться швидко, так? Тому що немає внутрішньої традиції нав'язувати самому правильні почуття, самому собі. А можна? Як це правильно зробити? Справді, ви зачепили дуже важливу тему, да? Молодята сходяться, така закоханість, запальність, а потім уже місяць прожиють, півроку прожиють, все, ми вже розлучаємося, терпіти одне одного ніхто не хоче. Як з цього вийти? Які можете дати поради, тому що у вас четверо дітей, слава Богу, дружина, матушка дуже хороша, яка вас підтримує, яка з вами також, я знаю, виступає у медійних проєктах. Так, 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 допомагає. Часом вже і сама, навіть коли її запрошують окремо від мене, так цікаво. Прошують на якісь там радіо, я кажу, я добре, ми приїдемо, батька, ви не треба, вона тільки треба, вона саму треба для матушок. Там буде розмова для дружин священників, для жінок. Добре, я буду її водієм тоді, кажу, я її підвезу. Ви самі майже дали відповідь, повну, розумну відповідь. Ви сказали в запитанні самому, чому не хочуть терпіти один одного. Так, от ви просто дали майже відповідь, я на ній буду ґрунтувати і своє таке більш широке розмови. Цьому й причина, так? Так, коментар. Розумієте, насправді вся тема дуже комплексна. Значить, от говоримо прямо. В Радянському Союзі в середньому в Україні робили 1 мільйон абортів в рік. Можете собі уявити? В рік 1 мільйон абортів. Десь приблизно до 90-го року. Далі цифра почала падати, як не дивно. От коли кажуть, що все було тоді дуже добре, як було класно, які всі були морально і етично виховані, що люди добрі, люди вбивали 1 мільйон дітей протягом 1 року. Це в українській РСР. Зараз ми маємо потужний тектонічний абсолютно здвиг в хорошу сторону. Ми маємо 200-250 тисяч в рік. В 4 рази менше вбивають дітей, але це неймовірно велика сума. Кількість. Так от, чому я зараз в плані розлучень цю всю тему нетерпіння? Дивіться, все це коріння має нашу несистемність взагалі і нездатність оцінити тверезо з точки зору нашої християнської релігії. Всі ці речі – аборт, народження через аборт часом не більше, ніж одної дитини, тому що, ви знаєте, аборт викликає в жінок неймовірну кількість медичних проблем, супутніх проблем, втрата можливості народжувати і так далі. Так? Або й просто втома від всіх цих операційних втручань і небажання навіть через це проходити, бо це складно, бо це важко, і не тільки емоційно виснажливо, а й фізично виснажливо. Отже, наші сучасні сім'ї в Україні народжують в середньому 1 дитину. У нас зараз коефіцієнт народжуваності 1,2. Тобто в середньому 1 дитина, ну і на нас багатодітних ще оці 0,2% розкидано. Тобто ми фактично живемо в світі, де всі наші з вами знайомі жінки народили по одній дитині. Так? Якщо в сім'ї народжується 1 дитина, це вже закладується майбутнє підґрунтя. Я не кажу, що це погано. І хтось народив 1 дитину, Бог їм більше не дав. Це неймовірна радість і щастя. Але якщо це стає системою, ну, ми не можемо це вже виправити. Так? Народжується 1 дитина, врешті-решт, вся увага бабусь, дідусів, мам, тат, дядів, тьотів, хрещених, батьків, всі близькі зациклюються на цьому маленькому хлопчику чи дівчинці. Розбещеність така. Так. Вона часом може спрацювати, часом ні. Часом ця людина навпаки може вирости дуже чуйною, доброю, тому що таким його заряджали ці батьки і зуміли показати йому певну рівність ставлення і до сусідських дівчин. А насправді великою мірою виростають 2 егоїсти. Я теж егоїст, ще нас двоє, але виростають егоїсти, можливо, там більшої міри, тому що ми всі до єдиного егоїсти, ми всі за себе більше переживаємо, але виростають люди, які не звикли чути нікого, які звикли, що власні хотілки це святе для всіх, хто його оточує. І от такий молодий егоїст, він закохався, таке буває. Він толком, можливо, і не віддає собі там звіт в тому, там, що таке це кохання, так? А можливо, навпаки, кохає всім серцем. Але в нього немає практики чути інші бажання. В нього є лише власні хотілки. Він не розуміє, чому це я повинен чим-небудь поступатися моєму там, партнеру, чоловік там, чи жінка. Я не знаю, яким чином. В мене не було такого досвіду. Далі, кількість розлучених пар в Україні зараз, це статистика, рівно 2 пари з 3. Рівно 2 пари з 3 розлучаються. І ми потихеньку зараз з вами прямуємо до гірших показників, тому що тут якраз відсоток росте. Є такі наші напрацювання, ми думаємо, що статистично це може досягти вже років за 20 80-90%. Тобто 9 з 10 можуть розлучатися. Отже, виховує один одного. Які розмови в цей час ведуться? Мама, яка розсталася з чоловіком, зазвичай може дуже багато своїм подругам розповідати, що всі чоловіки так, ну і навпаки чоловік. Виховується ще одна картинка в дитини. Одинока мама, одинокий тато, немає пари. Він нього немає схеми, матриці, він не розуміє. А якщо ще при цьому сім'я не релігійна, дитина не знала релігійного виховання, тобто в неї взагалі розмиті критерії добра і зла. В неї немає розуміння, що розлучення там погано, а шлюб – це добре. Або навпаки, сучасні нео
християнські рухи, всі до єдиного протестантські рухи, при всій повазі до них, тому що ми багато з ким товаришуємо, але в них немає вчення про шлюб як про таїнство. На відміну від католиків і православних, шлюб для протестантів не таїнство. Це історія двох. Але це не таїнство. І якщо ми до таїнства, до таємниці ставимося як до чогось надзвичайно святого. І саме тому навіть в найкритичніші моменти нашого подружнього життя ми думаємо, а можливо варто перечекати цей дощ, перечекати цю зливу, як співається в пісні, так? Перечекаємо цю зливу, цей буран, далі якось може воно вирівняться, будемо трудитися, працювати. То людина або безрелігійна, або включена в протестантський рух, максимум отримує маленький осуд від більш етично вихованих людей, так? Це максимум. В неї не буде внутрішнього цензу добра і зла, розуміння точно так можна чи не можна. Ось чому так трапляється. Тобто тут цілий комплекс, він починається дуже давно, а так як цей комплекс був зав'язаний, цей вузол, ще в Радянському Союзі, нам зараз розгрібати його дуже-дуже довго. Я, чесно кажучи, скептик. Я їжджу з цими лекціями, розмовами, зустрічами, пробую вплести їх в пісенні концерти. Чому? Тоді легше все сприймається. Насправді ви вкладаєте великі надії у свої труди, хоча, можливо, десь є сумнів, чи принесе це результат, чи ні, але в той же час зусилля великі. Однозначно, дивіться, коротко скажу так, я ж не підвладний печалькам, так, таким серйозним відчаю. Я ж як віруюча людина не можу сказати, що прям я от безнадійно. Но глибокої такої віри в те, що на моїх очах відбудуться такі радикальні переміни, це не означає, що ми не повинні робити правильних речей. Роби, що маєш, і будь, що буде. Роби свою роботу так, наче все на 100% залежить від тебе, але при цьому молись Богу так, наче все на 100% залежить від Нього. От я роблю роботу так, наче від мене щось залежить. Так от, якщо на себе дивитися, надії мало. Молитва на Господа, ну, Господи, поможи, тому що я не розумію, як це все діло виправити нашими людськими силами. В одному з інтерв'ю ви сказали таку прекрасну фразу, що ви йдете туди, де вас не повинні любити. І це справді дуже вражає. Здається, так ніби вас всюди мали би приймати із великою шаною. Однак, мабуть, маєте в досвіді і якісь прикрі випадки. Чи не мішає воно вам, якщо ви відчуваєте якусь недовіру чи інші такі неприємні моменти? Знаєте, відома формула Ніколая Японського. Він говорив, якщо ви хочете кому-небудь говорити про Христа, ви спершу повинні полюбити їх. Тобто це перша умова. Бачите, немає такого, що вони вас мають полюбити. Спершу ви повинні полюбити їх. От, це формула Христа, який говорив, що фарисеї та грішники, прибудеї першими вас йдуть в Царство Небесне. Тобто він навпаки виділяв якраз тих, хто, здавалось би, звичайною людською логікою на любов не заслуговують. Отже, треба мати оцю здвинуту християнську шизофренійну логіку. Християнин завжди трошки має шизофренію, певно. Він з одного боку надіється начебто на Бога, з іншого боку трудиться максимально. З одного боку він шанує досягнення великих, але любов'ю своєю максимально пробує покрити саме малих, саме тих, які недостойні. Ну, здавалось би, недостойні з точки зору людської логіки. Коли, приміром, мені буде вибір поїхати в протестантську якусь общину чи поїхати в нашу парафію на запрошення батюшки, я піду в протестантську парафію. Чому? Тому що там нашого голосу не чули століттями. У нас майже не було в нас в Україні можливостей для отакої зануреності в інші традиції, так? Пробувати показати їм свою, бо у нас зазвичай перекидки ворожнеча починається з того, що ми не знаємо один одного взагалі, а ми своєю культурою взагалі не ділимося. Ми з вами говорили перед інтерв'ю, що часом ми буваємо досить закритими, правда? От саме закритими, от максимально огородженими, ми бережемо святиню православ'я, ми її хорим, лілеємо, в музейні лубок ставимо, тихенько на п'єдестал, закрили вакуумною коробочкою, виставили режим і ніхто не чіпаєте. А християнська святиня – це та, якою треба ділитися. І от, якщо в мене буде вибір піти до хіппі якихось там сучасних, чи, приміром, до емо-культури, чи до готів, натомість такий самий виїзд в Мукачево навіть на православний концерт, де будуть наші, повірте, я виберу готів. Так от у мене є один знайомий, він, як на мене, він яскравий представник руху готів, він дуже творчий, як на мене, дуже обдарований мистецько. От, і знаєте, було дуже дивно, коли з одним священником нашого благочиня воно величезні конфлікти. Там доходять до таких речей, там не до погроз. Він молодий, здоровий, батька старенький. І там вони прямо один одного там розривають на шмаття в словесній перепалці, де тільки не зустрінуться. В спілкуванні зі мною я розумію, що це не ора, не поле. Він молодий, цікавий. Його погляди абсолютно несумісні з християнством. Але, слухайте, у нього є погляди. Це взагалі така дивина в нашому світі. Тобто він не залишився на споживацькій маркетинговій супермаркетовій темі, в якій всі живуть.
Він не вбиває себе лише одною ідеєю купити кращий айфон чи купити собі там більш цікавий кардіган, ніж у свого знайомого. Ні. Він не просто споживач, а це вже круто. Навіть якщо він простіть буде сатаністом, з ним можна працювати. Не можна працювати тільки з тими, хто нічого не шукають. І оцей год, чи якась там дівчинка, яка там, значить, тут закриває половину обличчя собі рожевим волоссям, так? Вона ж вже навіть цим показує, що вона в конфлікті з цим світом, правда? Так, я теж. Я ходжу у підряснику, ніхто не розуміє чому. Я стараюсь не знімати підрясник ніде, окрім вдома. Чому? Бо для мене це навіть не стиль одягу і не мій світогляд. Я кожним своїм рухом хочу показати, а я в конфлікті з тим світом, я люблю. Но Господь говорив, що в мірі, в світі будете скорботні, і цей світ вас приймати не буде. Той, хто задоволений всім цим світом, так, це не є радість, це є таке то самозадоволеність, таке спокійне, яке ні до чого не веде. Всі люди крайніх культур, межових культур, культур критичних, культур, які от протестних культур, це мої і ваші, і всіх нас, православних християн, потенційні союзники. Люди, які слухають дивну музику, а не ту, яку крутять на всіх радіостанціях. Люди, які підзнімають цікаві види, значить, а не лише себе на селфі. Так? Це люди, які вибиваються із загальної когорти людей. От вони нам цікаві. Чому? Тому що з ними вони вже пережили оцю історію конфлікту. Вони розуміють, що у цьому світі є червоточина, в ньому щось не так. І в мене ще є така жилка, я взагалі не зацікавлений в тому, що їх зробити православними завтра. Мене постійно батьки питають, навіть і місіонери різного роду, і журналісти, питають: батько, ну, а такий результат, такий вихлоп від ваших поїздок? Я кажу, взагалі про нього не думаю. Я роблю те, що я вважаю за потрібне. Мені переживати за те, як це спрацює, Господь веде людину своїми шляхами. Але якщо я виб'ю принаймні з-під людини залізобетонний цей стоп впевненості, що так, як вона живе, це точно правильно. Так? Що вистачить їй стандартної квартирки, стандартної роботи, стандартних покупок, стандартної кредитної лінії, виплати через 20 років за іпотеку. Якщо люди будуть жити в цій темі, так, і я не виб'ю з них ніякої сумнів, хоча б сумнів не заселю, не кину вірус якийсь там добрий в них, от тоді я програв. Але якщо я хоч маленький сумнів закинув, дякувати Богу, воно колись проросте. Йдуть тільки за тими, хто горять. Не йдуть за тими, хто тліють. Якщо ми справді щось любимо, так, то ми віддаємось йому до кінця. А не так невальяшненько розповідаємо на тему православ'я в кінці 20-го століття на території України. Це ні о чому. Або ти цим гориш, або ти цього нікому не розкажеш. Отець Олександр, нам надзвичайно пощастило. Слава Богу, що навіть не ми до вас їхали, як до такого шанованого гостя, а ви взяли участь у нашій телепрограмі «Церковне закулісся». Я сподіваюся, що наші закарпатці отримують ту користь, яку справді ви самі несете до кожного серця, і вони це відчують сповна. Тому хотіла би, щоб ви зараз звернулися до наших людей, до наших краян, і з тими побажаннями, як взагалі не впадати в зневіру, і як себе налаштовувати на те, що ми всі йдемо до неба. Насправді, ненавиджу різного роду програмні речі, побажання, тому що це виглядає завжди дуже менторське, не начебто я щось знаю, а ви ні. Я прошу вас прислухатися просто до власного серця, воно багато що підкаже. Апостол Павло говорить про випалену совість, тобто коли людина довела себе до такого стану, коли вона вже не підмічає ніяких негативних змін всередині себе, вона змусила совість мовчати. От одне прохання: будьте уважні самі до себе, і якщо будете до кінця щирими з собою, то ніякий відчай, ніяка печаль ваше серце не війде, тому що християнин, за словом Миколая Сербського, не боїться самотності від людей, він боїться самотності без Бога. От ця самотність справді страшна, і ніякі карантини нам не можуть змусити викинути Бога з нашого серця. Якщо він у вас там вже є або поселиться, я надіюсь, деякий період часу, то повірте, ніякі випробування, які перетерпівають ваші друзі, вам жодним разом не загрожують. Бажаю вам такого спокою, який є в кожного християнина. Бережи Боже вас. Хороших людей, як і приводів для радості, завжди більше, ніж здається. Просто треба мати широко відкриті очі, щоб їх бачити. І ще вміти помічати навіть найменше добро, бо це ж виходить в наших інтересах. І самому робити добро, тоді краще помічаєш чуже і цінуєш його більше. І ще більше радієш. Течія не скорочує плин, ніч іде і не знає зупину, а молитва свята, то як Божі уста,
то, як меч вогняний спопиляє.